Мої вітання у студії Віталій Постемський, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. В ефірі програма «Тема дня» Хмельницький. Поранений в АТО підполковник Національної академії Державної прикордонної служби України Віктор Шинкарук повернувся зі срібною медаллю з австралійського Сіднея, де проходили ігри нескорених. Він сьогодні у нашій студії разом із керівником Центру допомоги учасникам АТО у Хмельницькій області Володимиром Шрубковським. Вітаю вас. Спілкуватимемося сьогодні про те, як долають наслідки поранень учасники АТО. Пане Вікторе, для України це новий вид змагань, адже наша держава всього лише вдруге взяла участь в іграх нескорених. Отже, які особливості цих змагань? Особливості полягає в тому, що в цих змаганнях беруть участь в першу чергу не професійні спортсмени, а люди, які, можливо, навіть до поранення не займалися ніколи спортом. І Україну представляли здебільшого ті люди, які отримали поранення і до цього не займалися спортом. Це представники луку, греблі на тренажерах. Вони до цього нічим, в принципі, не були професіоналами, а вже під час тренувальних зборів, після відбору до національної збірної, з ними почали працювати професійні спортсмени, професійні тренера і досягли досить такого високого рівня. Тобто короткий проміжок часу у них був, аби підготуватися? Це близько півроку. А волонтери теж брали участь? Волонтери брали участь і вони допомагали на протязі відбору, тестування і національних змагань. Вони супроводжували та займалися більш організаційними питаннями. Відомо, що претендентів до національної збірної на заключному етапі було 130. Це немала кількість людей. Наскільки важко проходив відбір? Відбір проходив не важко. У відборі важче всього, особисто для мене було, це повірити в те, що я зможу потрапити до основного складу національної збірної команди. Тому що думав, що туди будуть заявлятися професійні спортсмени і будуть показувати досить такий високий рівень. Але переконавши себе, коли подивився протоколи попередніх змагань, які були в Орландо, в Лондоні, побачив, що в принципі з такими показниками, як в мене, можна брати участь, і наважився, і зареєструвався на ці змагання. Комісія, яка відбирала учасників, наскільки вона прискіпливо відносилася, і на що акцентувала увагу у відборі спортсменів до національної збірної? Акцентувала увагу більше на спроможності і бажанні учасника цих змагань брати участь. Це не обов'язково були показники фізичної витривалості чи сили. Це були показники травмованості, рівня травми. І в другу чергу вже враховувалася мультидисциплінарність, тобто наскільки багато видів міг охопити цей спортсмен. Пане Володимире, а от вам відомі випадки, в яких спорт допоміг реабілітуватися після поранення учасникам АТО, чи, можливо, є більш дієві способи реабілітації? Якщо ми будемо виключно говорити за ігри нескорених, то в першу чергу, на що б хотілося б звернути увагу, першочерговість самих цих ігор, або, як то кажеться, такий, донести до суспільства і донести до хлопців, до тих, які є ветеранами, які є пораненими, які є ампутантами, що ото якраз період, що в нього стан на сьогодні є, це не закінчення певного життєвого шляху. Це те, що він може себе реалізувати, показати, досягнути не тільки, як то кажеться, своїм власним бажанням, прагненням, а може показати це на достойному рівні, відстоювати свою, відстояти себе на рівні України, на рівні всього Всесвіту, показати повністю свою витривалість, мужність і прагнення до перемоги. Якщо ми говоримо за Хмельницьку область і за місто Хмельницький в плані реабілітації, наприклад, то фактично в нас є дві програми обласного і міського рівня, яка забезпечує соціальну підтримку учасників АТО. Місто Хмельницький в цьому плані підійшло більш краще, вони створили
«Берег надії» на базі колишнього табору дитячого. Це створений повністю новий заклад, осучаснений, з велотренажерами, з чудовими прогулянками, з велосипедами, прогулянками по лісі, з кінним спортом, з гарними реабілітологами. Тому формат, що в місті працює певний реабілітаційний такий заклад, який хоче допомогти, посприяти, відновитися, да, він дійсно є. Одна із проблем – це те, що скептично хлопці трошечки відносяться до цього формату. Можливо, вони ще не знають, як на них буде впливати ця ситуація, але я би рекомендував, щоб вони не вагалися, долучалися до цього всього і пробували спочатку подивитись на це все, а і з часом, я думаю, що вони будуть все чаще часу відвідувати цей заклад. Чому скептично бійці відносяться до цього? В першу чергу спрацьовує більше, я думаю, психологічний фактор, тому що на початкових рівнях, коли особа, ну, хлопець, ветеран, чує, що з ним будуть працювати психолог, ну, він асоціюється з особою як психіатром. І багато хто не вважає, не буде ніколи вважати, що він має якісь, ну, моральні, психологічні або інші якісь ускладнення. І ніколи цього не буде ні показувати ні на людях, ні в сім'ї, ні в чомусь іншому. Тому це є першочерговий фактор. Ситуація номер два – це те, що станом на сьогодні в нас є війна на сході України. Місто Хмельницький – це велика частина хлопців, це діючі військові. Мати змогу поїхати з сім'єю відпочити, будучи на службі, ну, це майже неможливо. Велика частина в нас станом на сьогодні – це молоді хлопці віком там, до 35, там, до 40 років. Вони також стараються більше працювати і забезпечити сім'ю, чим думати про свій психологічний стан і звертатися за допомогою. Тому це є першочергові якісь такі проблеми, з якими стикаються хлопці, ну, щоб не допомогти собі в реабілітації сім'ї своїй, а іменно отак більш мрізкі соціальні. Це вже фінансова така от складова, яка, напевно, що не дає часу, так? Ну, це є і також одним із таких ключових аспектів, да. Ну, а можливо, просто хлопці не хочуть відвідувати той самий берег надії, тому що їм здається, що їх відправляють на лікування, і всі люди, які знаходяться біля них, там сусіди, родичі, подумають, що вони хворі люди. Ну, я з вами не погоджуюсь в форматі, тому що в берег надії відправляються сім'ї, тобто чоловік, дружина з дітками, суто категорія тільки ветеранів, тобто там інших людей нема. Це суто ветерани, це 20-25 сімей, які можуть заїхати в один момент. Це спілкування в тій категорії осіб, які ти знаєш, яким ти довіряєш, з якими ти можеш спілкуватися. Такі самі ветерани, такі самі побратими, як ти сам. Тому тут немає якогось такої формату чомусь заангажованості або якогось скептичного ставлення в цьому. Маємо фрагмент мотиваційного відео організаційного комітету «Ігор Нескорених». Давайте подивимося. Поранення – це випробування. Біль. Відчай – це лінія, за якою, здається, нічого. Але ми вирішили інакше. Перетворили біль на силу. Схилили голову, щоб сміливо поглянути вперед. Лінія, яка мала спинити нас, стала стартом для нових перемог. Ми не скорені. Лінія, яка мала спинити, стала стартом для нових перемог. Йдеться у промо-ролику Ігор Нескорених, який ми щойно переглянули. Як ви, пане Вікторе, після поранення переступали цю лінію? Самотужки чи хтось вас все ж таки підтримував? Перш за все хотілося б розповісти, що за день, буквально за день до мого поранення, я знаходився на відділі прикордонної служби Біловодськ, туди передислокувався наш підрозділ управління Луганського прикордонного загону. І я в той день знайшов спортивний зал і стадіон, де можна було б займатися. І так вже зарадів, думав, на кінець-то я повернусь
до спорту, буду трошки і службу нести, і для того, щоб якось морально відірватися від цієї служби, буду займатися спортом. Я б тоді перший день позаймався так з задоволенням і дуже чудово себе почував. І вночі виклик, зранку виїжджаємо на визов і отримую поранення. І після цього, от, як зараз пам'ятаю, ми летимо в гелікоптері, і я думаю, от треба ж так, тільки знайшов місце, тільки налаштувався знову на тренування, і куди? Тепер вже не побіжиш, не позаймаєшся, нога, бачу свою ногу, вона трошки опухша, в крові. Думаю, все скінчилося, скінчився мій спорт, скінчились мої виступи. Але під час реабілітації, під час лікування в госпіталі до мене дуже багато телефонували родичів, близьких, підтримували і казали, давай швидше виздоравлюй і вставай на ноги, тому що я тоді на одній нозі тільки стояв і стрибав. І на ходулях ходити не вмів, бо не навчився, мені більше подобалось стрибати. Але так, мотивуючи слова, підтримка друзів, родичів, колег по роботі, я думав, що як можна швидше стати на ноги, це тільки більше займатися, через не можу, через силу ставати на ноги і йти і вперед рухатись. І як тільки зміг трошки ходити, я вже навіть почав трошки бігати. І тому я думаю, що мотивація така, щоб як можна найшвидше відновитися і вже ці надії, які на мене покладали мої родичі, друзі, хотів виправдати і піти, побігти і знов брати участь у змаганнях. Пане Володимире, в одних бійців є сім'я. Сім'я всіляко допомагає морально. А от що робити тій людині, тому бійцю, який не має, на жаль, сім'ї? Є ж і такі. Дуже важке запитання. Звичайно, та категорія осіб, які стануть на сьогодні в нас, немає сім'ї в розумінні дружини, дитини, чи немає в сім'ї взагалі. Якщо ми говоримо, яких немає в сім'ї взагалі, це не те, що критична ситуація, це дуже вона важка. Зрозуміти, і щоб людина самостійно могла усвідомити, що йому потрібна допомога, тут майже не, це дуже критично, не критично навіть, я не знаю так, щоб він міг усвідомити, що йому потрібна чиясь допомога. В цьому форматі я б рекомендував би більше звертати увагу державних соціальних органів, органів місцевої влади на таких людей, щоб вони були на особливому контролі. Але те, що ми бачимо, залишаються вони наодинці своєю проблемою. До того часу, поки не наступає якась дуже критична ситуація в цієї особи, коли він не починає дзвонити своїм побратимам, тому що це самі рідніші для нього люди залишаються, і тільки вже після цього починаються якісь дзвінки, допомога, вирішення проблем будь-якого характеру, тільки в такому форматі. А на рівні держави, як зараз іде процес, будуються якісь центри, наприклад, для реабілітації? Державна програма на рахунок реабілітації чи адаптації учасників АТО, вона рухається дуже-дуже такими маленькими-маленькими кроками. Тому що кожна ситуація, яка буде реагуватися по учасниках АТО по реабілітації, це має, по-перше, бути індивідуальний підхід. Інше – це те, що в нас дуже мала кількість психологів або кризових психологів, ми ще так називаємо, які могли б працювати, які розуміють саму проблематику. Третє – це те, що, знову ж таки, все вкладається в фінансування і в державні програми, які треба робити. Якщо ми робимо станом на сьогодні одну програму, вона затверджується Верховною Радою, це дуже довгий
такий клопіткий шлях. І з часом ми розуміємо, що ця програма буде недієва, або її треба змінювати. Знову ж таки, підшукуються якісь інші можливості, шукається інше фінансування і так далі. Тобто на державному рівні вони стараються зробити і показувати, що є реабілітація, але як насправді та кількість учасників ветеранів війни, яка є, вона не охопить їх на сьогодні. Тому що у нас, по-перше, йде війна, велика кількість осіб знаходиться в зоні АТО, велика кількість у нас осіб, яка виїхала за кордон, ну, шукати краще життя, тому що розуміє, що вона не зможе тут знайти. Третє – це ті, які в нас залишаються в Україні і стараються щось зробити або забезпечити сім'ю. А та кількість, яка вже пробує реабілітуватися, чи, як то кажеться, вже підходить до тої критичної точки, що вже розуміє, що далі вже нема куди тягнути, ну, вона дуже-дуже мала, але програми державного рівня, вони не є тими якісними. Я, наприклад, не вбачаю їх якісними, щоб вони дійсно допомагали хлопцям на 100% або їхнім сім'ям. На рахунок оцих кризових психологів, кажете, є зараз, існує криза з такими фахівцями. Є навчальні заклади спеціалізовані, які от займаються підготовкою таких кадрів? В межах держави такою підготовкою займалися суто люди індивідуально. Вони вишукували психологів за кордоном, вони запрошували різних осіб, які мають певний авторитет в роботі суто в такому напрямку. Це і американці, і європейці, і багато інших яких осіб, які мали безпосередньо роботу з ветеранами, тими ветеранами, які були з їхньої країни, які приймали участь в інших конфліктах, інших військових конфліктах на інших територіях. Вони надавали свою допомогу, вони вчили, але суто навчання таких осіб – це суто індивідуальне, і суто індивідуально люди навчаються для того, щоб допомогти, дійсно вони розуміють, яка ситуація буде, ну, яка вона відбувається на сьогодні. На державному рівні я не бачив жодного закладу, який би був би 100% направлений, щоб підготувати відповідного кваліфікованого спеціаліста, який би міг би працювати, наприклад, у нас в області, навчитися працювати, мати штатну, наприклад, посаду або бути, ну, десь прив'язаний до якогось певного медичного закладу. І дійсно ми могли би сказати, що він прийшов, має освіту, він може працювати в цьому напрямку. Таких немає абсолютно. До речі, щодо закордону. Є бійці, які проходять реабілітацію за кордоном. Наскільки важко це організувати? Фактично, організація реабілітації або допомоги ветеранам за кордоном, вона здебільшого кладеться на державу, тобто на державні органи. Безпосередньо цим питанням займається Міністерство оборони, це суто їхні питання. Тобто вони організовують повністю всі логістичні моменти, доставку, проживання, витрати на лікування, на харчування також. Але якщо ми будемо говорити за ту реабілітацію, яку проходять ветерани в нас за кордоном і повертаються, то нам ще, як мінімум, років 10-15 треба навчатися і використовувати ті навики, і брати їх до себе як за приклад, тому що ми зовсім відстаємо в цьому форматі, і в більшості випадків навіть державні органи не хочуть стремитися або навчатися від їхніх і брати це, ну, на озброєння, можна так сказати. Повернемося до ігор нескорених. Ви, пане Вікторе, заявили, що в наступних іграх нескорених участі брати не будете. Чому? Можливо, підкориться Золотану? Це, ну, не моє бажання, і від мене вже не буде залежати, чи буду я брати участь в цих іграх, чи ні. Тому що кожен учасник, який вже був в основному складі національної збірної, він вже не має права брати участь в подальших змаганнях і бути в національній збірній. Це зроблено здебільшого для того, щоб охопити як можна більше учасників бойових дій, поранених, і залучити як можна більше людей до цих змагань. В наступних роках, це в 2020 році будуть наступні змагання, ми як учасники цього року будемо брати участь більше вже в організації цих змагань і в допомозі в організації змагань. Так само і в підборі людей, і консультуванні, і в суддівстві під час національних змагань і тестування.
До речі, в інтерв'ю моїм колегам з інформслужби ви сказали, що хочете тренувати поранених в АТО прикордонників до наступних змагань у 2020 році. В чому насамперед полягатиме ваша робота з військовою службою? В цьому році, як і в минулому році, на жаль, чомусь дуже мало прикордонників було залучено для навіть на етапі тестування. В цьому році їх було, це максимальна кількість, це 5 чоловік. Хоча у нас дуже багато потенційних спортсменів, прикордонників, які отримали поранення. І я б хотів більше зайнятися цим питанням і залучити їх до цих змагань. Здебільшого вони так само думають, як і я, що це нереально попасти в збірну команду, і це буде дуже складно. Насправді це досить легко, це досить зайти на офіційний сайт ігор нескорених, нажати кнопочку «Зареєструватись як спортсмен» і все, ти учасник. Це не обов'язково робити для того, щоб попасти до складу національної збірної. Це треба зробити для того, щоб попасти на змагання національного рівня, пройти тестування і пройти ці змагання, які проводить Україна. Це теж досить таки цікаво і досить, я думаю, буде мотивовано для тих спортсменів, які ще навіть не спортсмени. Що цінного винесли від спілкування з іншими учасниками команд нескорених, з українськими, з закордонними? У мене змінилася думка про людей, які втратили кінцівки, які їздять на візочках. Я коли був маленьким, я чомусь думав, що люди, які їздять на колясках, які знаходяться в такому критичному стані, що вони не можуть ходити, не мають рук, щоб їсти навіть. І більшість я бачив таких людей дуже сумними чомусь. І в мене склалася така думка, що вони всі сумні, вони втратили сенс життя взагалі. Познайомившись з нашою збірною, з кандидатами, які відбиралися до цих змагань і в минулому році, і в цьому році, в мене ця думка змінилась, причому дуже кардинально. В нашій збірній, яка була цього року представлена, багато людей-ампутантів. І, на диво, ці люди в команді були найвеселіші люди. Я не знаю, чому вони постійно завжди сміються. Вони завжди розказують анекдоти один з другим, і вони просто позитивні, вони дуже позитивні люди. Я чомусь, у мене думка зовсім змінилася і до таких людей, як вони. І теж другий момент, що ми розмовляли про допомогу, про можливості нашої України щодо таких людей, це бачу рівень, як в Торонто, коли я був в складі, в резервному складі, так і в Австралії, то країна досить таки підготовлена для того, щоб в ній проживали люди з якимись обмеженнями. Це навіть ті самі сісти до автобуса, громадський транспорт, це зайти до туалету, десь прийняти душ, піти в спортивний комплекс. Кругом навіть от спортивний комплекс, Олімпійська арена, і туди заходиш, і кругом бачиш все обладнане для того, щоб люди, які мають якісь обмеження, щоб вони дійшли до того самого басейну, помилися тому самому душі, займалися в спортивному залі. Це зовсім інший рівень, це до цього треба досягати цього рівня. Напевно, що влада і чиновники просто думають про людей, які мають от такі обмежені можливості. Я вам дякую, що завітали до нашої студії. Будемо надіятися, що і в нашій країні люди з обмеженими можливостями будуть почувати себе комфортно найближчим часом. На цьому ми завершуємо програму «Тема дня Хмельницький». Залишайтеся разом із нами, бережіться!